Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться далі. Плюс три. До Дня знань Глеювацька, Петриківська та Затишнянська громади Дніпропетровщини отримали новенькі шкільні автобуси. Загалом в автопарку регіону 500 машин. Посуха, аномальні зливи, надвисока температура. Глобальне потепління вже не вигадка, а реальність. Клімат Дніпропетровщини, як і країни, загалом поступово змінюється. Переможці та призери всеукраїнських і світових змагань – тренери. У Кам'янському пройшов традиційний парад чемпіонів. І тепер про це та інше більш детально. Восени кількість смертей від коронавірусу зросте. Такі прогнози озвучили у Всесвітній організації охорони здоров'я. До початку грудня в Європі і країнах Центральної Азії жертвами ковіду можуть стати до 200 тисяч людей. Наразі в цих країнах від недуги померли понад мільйон людей. У 33 країнах ці показники останнім часом зросли на 10%. ВООЗ пояснює це поширенням більш заразного варіанту коронавірусу Дельти, скасуванням антикоронавірусних обмежень у багатьох країнах і відновленням подорожей. Напередодні нового навчального року триває вакцинація педагогів. Зараз в країні повністю щепили 29% освітян. Про це повідомили у Міносвіти. 185 тисяч вчителів отримали дві дози вакцини. Ще 145,5 тисяч, а це 23%, імунізувалися однією. У міністерстві додають, вакцинація – справа добровільна. Проведення ж урочистих лінійок 1 вересня не обов'язкове, наголошують у МОЗ. Це вирішуватимуть адміністрації шкіл. У разі проведення святкових заходів варто дотримуватись протиепідемічних вимог. Лінійки «Просто неба», соціальна дистанція та масковий режим. Є паспорти замість звичайних. Відтепер в Україні цифрові паспорти мають таку ж юридичну силу, як і паперові та ID-картки. І всі держустанови і приватні компанії зобов'язані визнавати цифрові паспорти для надання послуг, виняток перетин державного кордону. Проте є документи, доступні лише тим українцям, які мають ID-картку або біометричний закордонний паспорт. Зазначимо, Україна – перша країна у світі, яка на законодавчому рівні прирівняла паспорти в дії до пластикових і паперових аналогів. За даними Мінцифри, наразі вже майже 6 мільйонів українців користуються електронними паспортами в застосунку. Якщо ви маєте паспорт громадянина України у вигляді картки, так як називають ID-картку, то ви можете надати документи при участі в частині оформлення закордонного паспорту вже не саму пластикову картку, а саме показати свої документи в додатку «Дія». Відмовити вам цьому не можуть. І також хочу зауважити, що співробітник міграційної служби може відмовити використання додатку «Дія», а попросити надати саме оригінал ID-картки, якщо дані вказані в «Дії» і в реєстрі міграційної служби є розбіжності. Є документ отримуватимуть і школярі. Йдеться про свідоцтво про початкову освіту. Таку інформацію повідомили в Міністерстві освіти і науки України. Свідоцтва будуть електронними, але є можливість отримати і документ в паперовій формі. Не потрібно також замовляти виготовлення дубліката свідоцтва. Якщо батьки втратять паперову копію, то можуть звернутися до школи для її повторного отримання. Свідоцтва про початкову освіту у формі пластикової картки, а також додатків до нього не буде. Однак за бажанням батьків освітній заклад має видавати паперову копію єсвідоцтва, засвідчену підписом директора школи і печаткою. Ще три громади Дніпропетровщини напередодні Дня знань отримали новенькі автобуси – Глеювацька, Петриківська та Затишнянська. Загалом з початку 2021 року автопарки шкіл області поповнились на 29 автобусів. Вони обійшлись обласному бюджету в 48 мільйонів гривень. Цих грошей вистачило, аби повністю закрити потреби громад у транспорті для школярів. Тут зручно буде, я думаю, звізати. Сидіння є непогані, рівні безпечності є. Так, в принципі, непогано. Новенький автобус должен ходити не один день. Олег щодня встає о 5:00 і каже, треба встигнути завести малечу із трьох сіл на навчання до Гуляйпільського ліцею. Чоловік розказує, рік працював на старому автобусі, який постійно ламався.
Опазували трошки на свій маршрут. Ну, старалися дітей розвести, дітей ніхто не оставляв. Дзвонимо до знайомих, до спеціалістів, робимо, допомагають по телефону і їдемо далі. Автобусу, на якому працював Олег, 19 років. Інші два, які підвозять учнів до шкіл у Затишнянській громаді, не новіші. І загалом щодня вони мають проїжджати 115-130 кілометрів бездоріжжям сіл. Новий автобус возитиме 30 дітей до ліцею вчасно і, головне, безпечно. Він просто був дуже старий, цей автобус. Зараз новенький, і ми вже впевнені, що ніде він не поламається. Будь-яку погоду дітки будуть у школі, дітки будуть, може, трошки пізніше вставати, щоб тепер добратися на новому автобусі. Це теж для дітей немаловажно, особливо для маленьких. Загалом, з початку 2021 року громади Дніпропетровщини отримали вже 29 новеньких автобусів. Вони на 30 місць, кожне сидіння з пасками безпеки, є полички для рюкзаків. На Дніпропетровщині працюють десь близько 500 транспортних засобів, які забезпечують підвіз десь близько 20 тисяч як учнів, так і викладачів. І це на 100% забезпечує потреби області. Зараз школи області забезпечені автобусами повністю. Олександр Тущенко, Олександр Вернегуров, Open News, телеканал «Відкритий». На кордоні з дорослим життям посвята першокурсників відбулася в університеті митної справи та фінансів. Урочистості розгорнулися на фестивальному причалі. Чи готові вступники до студентського життя, дізнавалась наша Анастасія Вільхова. Університет митної справи та фінансів у 2021-му прийняв 1300 нових студентів. Цьогоріч рівень вступників за результатами ЗНО вище за попередні роки, розповідає ректор закладу. Та додає, це й посилення рівня вступників і підвищення довіри до університету. Я чувствую, що це душою просто мій університет. Я горіла іменно їм, я мечтала просто поступити сюди, тому що тут є іменно та спеціальність. Якби. Я слідила годами за цим університетом, я розуміла, що це іменно моє, це мої люди. Перший день я дуже страшно, потому что новый этап жизни, нужно подготовиться и все отлично сделать. Не менш хвилюються і батьки першокурсників. Наче янголи за спинами спостерігають, як дитина робить перші кроки в самостійне життя. Мені би хотілося, щоб дитинок жив і вибрав, не ошибся в своєму життєвому путі. На фестивальному причалі студентів посвятили вперше. До цього церемонію проводили у стінах університету, а останні два роки через карантинні обмеження урочистостей взагалі не було. Ця подія – це є спосіб познайомити наших першокурсників із закладом освіти, познайомити їх між собою, познайомити їх з безпосередніми їхніми викладачами, деканами тощо. Тобто в такому форматі ми робимо і естетичну подію, і цілком таку прагматичну подію. З університетським прапором урочисто прокрокували студенти воєнної кафедри. Представники кожного факультету продемонстрували новачкам свої таланти. А пронести символічний студентський квиток вже традиційно доручили вступникам з найвищим балом ЗНО. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». До навчального року готові. У 27 школах Дніпра відремонтували їдальні та санвузли. У кількох з них роботи от-от завершать. Нові меблі, комунікації, сантехніка, сучасний дизайн та оздоблення – коштом міста. Окрім цього, у 2021-му мають втілити в життя 44 шкільні проєкти бюджету участі. Модернізувати класи, спортивні майданчики, закупити необхідну техніку. 16 з них нині вже реалізували. Відремонтовано їдальню 23-ї школи та новенький комп'ютер в ліцеї інформаційних технологій бачили наші журналісти. Ще кілька місяців тому тут були старі лави та столи. Тепер же це яскрава сучасна їдальня із креативним дизайном та зручними яскравими меблями. Я думаю, що всі будуть дуже довольні, і діти, і батьки, і ми, звісно, працюємо в таких умовах. Окрім їдальні, у 23-й школі відремонтували і 5 санвузлів. На роботи з бюджету міста витратили приблизно 6 мільйонів гривень. Ремонт робився досить давно, це майже вже 25 років тому.
І тому ці ремонти були завчасно. І радує те, що це капітально зроблено все. Від підлоги до стелі, всі труби замінені, вся сантехніка нова. Загалом цьогоріч їдальні та санвузли відремонтували в 17 школах. Ще в 9 – лише санвузли. І ще одна школа матиме оновлену їдальню. Ті роботи, які зараз робляться, вони ніяк не будуть перешкоджати шкільному процесу. Тобто діти можуть спокійно йти до школи і відвідувати їдальні, санвузли. А це Дніпровський ліцей інформаційних технологій. Він цьогоріч став переможцем програми бюджету участі міськради. Шкільний проєкт набрав рекордну кількість голосів – майже 7 тисяч. Тож тепер заклад має 16 надсучасних комп'ютерів та інтерактивну панель. На них з міської скарбниці виділили приблизно 1 000 000 гривень. Це обов'язково потрібно, тому що ми ліцей інформаційних технологій і, звичайно, нам потрібні потужні комп'ютери, нам потрібна велика розподільна здатність моніторів. Це вже не перший проєкт, який у ліцеї реалізували за програмою бюджету участі. Цей заклад показав певну рекордність, особливу рекордність з приводу підтримки кількістю голосами першого і другого проєкту, які вже реалізовані. Це позаминулої і минулої роки. Перший проєкт, ви можете його побачити, це багатофункціональне футбольне поле. Син Олександри Бурцевої навчається в ліцеї інформаційних технологій. Жінка – співавторка проєкту «Лабораторія комп'ютерної графіки «Літера дизайну». Від неї залежало, аби їхню ідею підтримало якомога більше дніпрян. Щоб не необхідні для ліцею комп'ютери, місто виділило гроші. І їй це вдалося. Ми щасливі, тому що як можна вивчати IT-технології, не маючи надсучасного обладнання. Тепер воно є, і ще більше талановитих дітей швидше досягнуть успіху. Цей проєкт вирішує дуже важливу задачу – це задачу організації простору для роботи з комп'ютерною графікою. Комп'ютерна графіка вимагає дуже багато тих можливостей, які пов'язані з пам'яттю комп'ютера, з продуктивністю процесора. Павло Смітюк – учень 11 класу літу. Мріє проєктувати механізми для виробництва, наприклад, верстати. Щоб вчитися цьому, йому необхідні відповідні програми, які не кожен комп'ютер потягне. Це дуже, дуже потужна програма, та завдяки новим обладнанням можна буде в ній працювати будь-кому. Загалом цьогоріч у школах Дніпра мають втілити приблизно півсотні проєктів на понад 12 мільйонів гривень, які набрали найбільшу кількість голосів у програмі бюджету участі. Вже сьогодні реалізовано таких 16 проєктів майже на 4 мільйони гривень. І до кінця року ми очікуємо 100% реалізації цих проєктів. Програма бюджету участі у Дніпрі з 2017 року. За цей час у ній перемогли майже 500 ініціатив на понад 140 мільйонів гривень. І найбільше серед них – саме шкільних проєктів. Галина Ізмайлова, Роман Вашинов, ОПЕН-Ньюс, телеканал «Відкритий». У спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву номер 3 до 1 вересня оновили спортінвентар. Жердини, планки для стрибків, тренувальні та змагальні бар'єри. Після реконструкції юні спортсмени зможуть тренуватися і на вулиці, і в приміщеннях. Всередині – велика ігрова зала, лазні та басейн. Спортшкола вже розпочала щорічний набір дітей від 7 років. Заняття безкоштовні, як і у всіх міських спортивних закладах. По сравнению с тем, что было, это, конечно, очень классный стадион, и мне здесь нравится. У нас в этом году особенно прирост детей, так как школа после реконструкции новая. Дети с каждым днем все идут больше и больше. У нас идет сейчас уже набор более 150 человек там, за последние 2 недели. У Дніпрі оновлять стіну Цоя, але відремонтують лише парапетну частину. Нижня, кажуть фахівці, міцна і реконструкції не потребує. Роботи триватимуть 3 тижні. Осучаснена конструкція не потребуватиме ремонтів десь років 30, кажуть підрядники. Окрім стіни Цоя, в місті зміцнять ще 7 підпірних стін у різних районах. Це ділянки на Січеславській набережній, поблизу ліцею інформаційних технологій ДНУ, на житловому масиві Сокіл-1, перехресті вулиць Святослава Хороброго та Короленка, Запорізькому шосе та Крутогірному узвозі. На їхнє оновлення з бюджету виділили майже 36 мільйонів гривень. На даній конструкції вже галіна арматура. Зі часом арматура буде розрушатися і стінка
будет деформироваться, ломаться. Хотим защитить арматуру, нанести дополнительный слой арматуры и нанести более мощный, прочный бетон. Довжина підпірної стіни складає 187 погонних метрів. Будуть виконуватись роботи з демонтажу монолітного бетону. Вартість робіт саме на цьому об'єкті 1,4 мільйона гривень. Пустелі на півдні Дніпропетровщини, відсутність питної води, пожежі, посуха та аномальні зливи. Проблема глобального потепління – це не вигадка, а реальність. Клімат України поступово трансформується. 2021 рік – показовий. Дивує кількістю рясних опадів, хоча останні 5 років спостерігалася гідрологічна посуха. Експерти кажуть, зміна погодних умов призвела до погіршення водних об'єктів. Які прогнози для Дніпропетровщини в контексті глобального потепління? Лада Донець дізнається. Все плине, все змінюється. А от тенденція стрімкого підвищення температур вже як 30 років залишається стабільною. Найбільш інтенсивний етап розпочався, кажуть метеорологи, коли суттєво пожвавилася людська діяльність, а з нею і викиди в атмосферу. З 1987 року до сьогоднішнього дня температура середньорічна росте. Тобто тенденція росту. Останні 10 років кожен літній місяць з температурами вище норми. В Україні клімат стає все сухіше, кажуть експерти. Опади стають ненормованими. Тижнями земля може стояти зневодненою, а потім за один день випадає місячна норма. Взяти лише літо 2021-го. Дніпропетровщину буквально заливає дощами. Від таких аномалій, за словами фермерів, під загрозою годівниця українців – поля. Ми бачимо наглядний примір погодних условій, льгва пшеніця. Небольшой участок, но все равно он есть, и піддиметься вона, не піддиметься, великий вопрос, яка погода буде в дальнішому. Через ненормовані зливи пшениця з продовольчої, тобто з якої печуть хліб, може перетворитися на фуражну, кормову, кажуть аграрії. Рясні дощі вимивають клейковину, а що вищий рівень клейковини, то вище клас зерна. А не взошло, або не взошло, або вибило дощем, градом. За словами надзвичайників, Дніпропетровська область техногенно навантажена. У довкілля потрапляє чимало викидів. Через це регіон частіше за інші потерпає від природних катаклізмів. З підвищенням температури зараз у нас пожежонебезпечний період наступає. Він вже триває, і це підвищений клас пожежної небезпеки. Інша стаття – це те, що ми бачили наприкінці весни. Дощі, які перевищували норми на багато разів, і у нас потепав цілий район міста, дуже багато шкоди там наробила ця вода. Зміна температури, посуха, зливи та інші природні катаклізми – все це провокує діяльність людини. Екологи кажуть, зараз важливий не сам процес зміни клімату, а те, що ми можемо регулювати. Головна антропогенна причина – занадто великі викиди вуглекислого газу. Саме через це і гріється планета. Якщо температура Землі підніметься ще на 3-4 градуси, то південні регіони України ризикують перетворитися на пустелю. Якщо казати про Україну, то для нас це перш за все питання забезпечення водою, це зміна сезонності позаминулого року. Кліматичної зими практично було там, здається, там 10 або 15 днів. Тобто іде доволі сильна зміна традиційного для наших широт традиційних кліматичного характеру. Це глобальне розбалансування клімату, який негативно впливає на наше здоров'я і на загальний стан планети. Від зміни погодних умов люди теж страждають. Лікарі називають це метеочутливістю. Там можуть бути перепади настроєння, там може бути сонливість, наоборот, або у кого-то хтось не може уснути. Це головні болі, це нарушення пам'яті, що-то чоловік намагається запомнить и не может. То есть это различные состояния, которые могут сопровождаться изменениями вот со стороны погоды. Уповільнити темпи глобального потепління, кажуть експерти, можна лише в єдності. Максимально зменшити людський внесок та розробити низку заходів на законодавчому рівні. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Через надвисокі температури та велику кількість пожеж на Дніпропетровщині оголошено 5-й клас пожежної небезпеки, кажуть у ДСНС області. За минулий тиждень в регіоні зафіксували 155 загорянь в екосистемах – в Ентелідрах, Криворізький, Дніпровський та Кам'янський райони. 30 серпня там зареєстрували десятки пожеж. Головна причина – людська легковажність. Спеціалісти наголошують, до 4 вересня на території Дніпропетровської області зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Відтак забороняється палити траву та сухостій, розводити багаття в лісі, викидати у лісопосадках непогашені сірники або недопалки. Пожежами вже знищена площа рослинності більше 2000 гектарів, що є надзвичайно великою площею. Переважно це пожежі сухої трави, з яких 1788 на площі 1871 гектар. Потім йдуть пожежі сміття, 948 яких виникло, і на площі загальні близько 13 гектарів. Пожежі на сільгоспогіддях 40 зафіксовано протягом жнивної кампанії на загальній площі 101 гектар і лісові пожежі. Зараз проводиться цілодобове чергування, тому що 4-5 клас по всій області у нас пожежонебезпечний період ніхто не відміняв, він продовжується. Якщо такі погодні умови будуть, як і зараз, то він буде продовжуватися, мабуть, і до самого листопада. Парад чемпіонів у Кам'янському. Традиційне спортивне свято провели до Дня фізкультури та спорту. Учасниками стали тренери, вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортклубів міста. На святі привітали спортсменів, які досягли вагомих результатів. Як пройшов парад чемпіонів – далі в сюжеті. Понад сотня вихованців міських спортивних шкіл та секцій, їхні тренери і пересічні містяни. У центральному парку Кам'янського пройшов традиційний парад чемпіонів. На ньому привітали юних спортсменів міста, які цьогоріч стали чемпіонами та призерами національних і світових змагань. Чиновники кажуть, цей парад – знакова подія, адже їхні спортсмени – гордість Кам'янського, а тому їх треба максимально підтримувати. Водночас юні спортивні зірки зізнаються, така підтримка мотивує їх до нових перемог. Если заниматься с самого детства, уже нельзя от этого отвыкнуть. Цей спорт є тим, що виховав мене, і саме завдяки цьому спорту я така, яка я зараз. Я вольова, сильна. Кубок Молдови, Кубок Білорусі, Польщі, Кубки, Чемпіонати Європи і Чемпіонат міра. Без цього спорту, ну, вже не бачиш будущого свого. Це вже більше, ну, це велика частина життя. Такі заходи потрібно проводити для того, щоб наші жителі міста бачили, що місто розвивається, що спорт у нашому місті на високому рівні і що у нас дуже багато видів спорту, які, мабуть, захочуть відвідати їхні діти. Але урочистостями свято не обмежилося. На території парку розгорнули локації, де проходили відкриті тренування з баскетболу, айкідо, карате, боксу, дзюдо, спортивної гімнастики та акробатики. А ще організатори параду чемпіонів провели змагання із шахів та шашок і влаштували для охочих майстер-класи зі стрільби з лука. Міський голова Андрій Білоусов поспілкувався зі спортсменами і тренерами та зробив фото на згадку. На самом деле очень интересное мероприятие и важно, помогая спортсменам почувствовать, опять же, что они нужны, что их поддерживают. У міськраді кажуть, влада докладає чимало зусиль, аби спортсмени мали належні умови для тренувань та відточення майстерності. Завдання – зробити так, щоб у кожного городянина була можливість займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. Продовжуємо розвивати спорт в нашому місті. Тільки в цьому році ми будуємо з нуля 3 багатофункціональних спортивних комплекси. На проспекті Конституції, на Черемушках біля 18-ї школи і на 10-му мікрорайоні на Лівому березі. Також до кінця року буде побудована з нуля льодова арена. І зараз ми вже проектуємо нові спортивні об'єкти. Також цього дня на житловому масиві Черемушки відкрили спортивний майданчик. Там звели сучасне міні-футбольне поле зі штучним покриттям, змонтували зовнішнє освітлення, благоустроїли територію та встановили дитячий майданчик. Мальвіна Карапиш, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий».
Перевір свої сили. У Дніпрі цими вихідними пройде Кубок України з армліфтингу. Змагатимуться спортсмени, любителі, профі і пересічні дніпряни. Головна мета – пропаганда здорового способу життя та популяризація армліфтингу. Організатори турніру кажуть, зараз цей спорт здебільшого поширений лише у Дніпропетровській, Харківській та Кіровоградській областях. Крім того, на чемпіонаті всі охочі зможуть познайомитися зі спортивним знаряддям, яке використовують спортсмени. Всіх охочих випробувати свої сили чекають 4 вересня в парку «Зелений гай». Реєстрація учасників проходитиме з 12:30, а змагання стартують о пів на третю дня. Будуть брати участь спортсмени з 5 областей. Серед них як новачки, так і професійні спортсмени. Близько 30 осіб вже подали заявки, серед них 15 дівчат. Це вид спорту, який об'єднує 4 дисципліни. Це тяга Аполлон-Акселя, як станова тяга у пауерліфтингу, але гриф набагато товщий. Також тяга обертової ручки, яка називається Rolling Thunder, ручка 60 мм. І ще дві вправи. Це тяга прямокутного грифу Saxon Bar, також його потрібно брати уже щіпковим хватом. І закривання еспандерів «Капітан Краш» різної складності. Всі бажаючі, хто прийде цього дня в «Зелений гай», зможуть познайомитися з цим видом спорту, побачити ці снаряди, можливо, спробувати себе в конкурсах для глядачів і так далі. І до новин з Токіо. Ще дві медалі у скарбничку національної збірної на Паралімпіаді 2020 поклали спортсмени із Дніпропетровщини. У складі збірної плавчиня Анна Стеценко здобула бронзу у змішаній естафеті вільним стилем. А легкоатлетка Наталія Кобзар з особистим рекордом завоювала срібло в бігу на 400. У сьомий день змагань дніпропетровські паралімпійці вибороли 3 медалі, а здобуток української збірної – 13 нагород. Загалом на рахунку паралімпійців зараз 67 медалей різного гатунку – 15 золотих, 33 срібні і 19 бронзових. Паралімпійські ігри триватимуть до 5 вересня. І наостанок корисна інформація. З 1 вересня у Дніпрі з'явиться додатковий транспорт. Через зростання пасажиропотоку кількість автобусів збільшиться майже на 10-20% на всіх міських маршрутах. Про це повідомили в департаменті транспорту міськради. Відзавтра відновлять повноцінну роботу і тролейбуси номер 10 та 12 до бульвару Слави. Крім того, транспортники моніторитимуть потік пасажирів на ключових напрямках і вноситимуть зміни в кількість рухомого складу. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим та піднесеного вам настрою.